Добрий ранок, друзі! Як завжди говоримо про спорт у цій порі. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Час істини для донецького Шахтаря. Вже сьогодні ввечері відбудеться дуже важливий поєдинок. Поєдинок у групі Сі Ліги чемпіонів УЄФА в Харкові сьогодні о 20:00 за київським часом гірники приймають Загребське Динамо. Це груповий етап Ліги чемпіонів. Як відомо, після першого матчу і абсолютної поразки проти чемпіонів Англії Манчестер Сіті, далі відбувся трилер з щасливим кінцем для української команди. Поступалися наші хлопці протягом всього матчу фактично 1-0 Аталанті. Так, Аталанта ще перед тим не реалізувала пенальті. П'ятого, як завжди, герої. Надалі все ж таки вдалося на останніх хвилинах зрівняти рахунок Жуніору Мораєсу. Ну, а далі вже відбувався другий тайм, проходив, який був фактично за впевненої переваги Аталанти. Але вистояли, витерпіли, і на останніх секундах Соломон таку очікувану і для Шахтаря, і для всього українського футболу приніс перемогу. Отож, донецький Шахтар перемагає 1-2, надзвичайна історична перемога. І тепер справді рівне протистояння, тому що Загреб так само в себе вдома в Хорватії обіграв Аталанту з рахунком 4-0. Як відомо, тепер у Шахтаря і в Динамо Загреба по 3 очки, в Манчестер Сіті 6 очок і у Аталанти 0. Але вся боротьба лише попереду. Безумовно, Шахтар сьогодні буде фаворитом у харківському протистоянні проти хорватських одноклубників київського Динамо. Тобто Динамо це завжди буде великим подразником для гірників, але тим не менше дуже непростий супротивник, талановита когорта гравців підібралася, не завжди динамівці демонструють класний футбол в Європі, тому що хорватський футбол, він сильний на рівні збірних, безумовно, їхня збірна одна з найсильніших в світі, але при цьому на клубному рівні далеко не можуть похизуватися. І ось тепер, після перемоги над Аталантою, яку ніхто, навіть, напевно, серед найбільш відчайдушних фанатів Загребського Динамо в Хорватії не міг очікувати, але тим не менше це сталося, і тепер динамівці так само впевнено будуть їхати і до Харкова. Шахтар – фаворит, треба підтверджувати цей фаворитизм під вічним Луїша Каштро, але буде дуже і дуже складно. Тож, боліваємо за весь український футбол в Єврокубках, ну і також будьте завжди з нами. Наразі ж про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого і кажу, перемагайте!